Вітаю вас, це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Правоохоронці затримали начальника відділу рибного господарства під час отримання хабара. Служба безпеки України викрила групу працівників одного з митних постів Житомирської митниці Державної фіскальної служби та обшуки в Коростені. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині правоохоронці затримали заступника начальника рибного господарства області під час отримання хабара. Детективи слідчого управління ГУНП спільно із співробітниками управління СБУ Житомирщини під процесуальним керівництвом військової прокуратури затримали начальника одного з відділів управління Державного агентства рибного господарства в області під час передачі йому 2000 гривень неправомірної вигоди. Посадовець вимагав таку суму за неперешкоджання браконьєрському способу вилову риби з місцевих водойм Житомирщини. Чоловіка затримано під час чергової передачі хабара на одній з вулиць обласного центру. Його дії відповідно задокументовано, а предмет хабара було вилучено. За матеріалами досудового розслідування, розпочатого за частину 3 статті 368, прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України – це вже другий задокументований правоохоронцями факт передачі неправомірної вигоди вказаному посадовцю. Відтак, чоловіка затримано. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. Співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та разом з військовою прокуратурою викрили корупційний механізм вимагання неправомірної вигоди одним із заступників начальника управління Державного агентства рибного господарства Житомирщини. Оперативники встановили, що чиновник вимагав неправомірну вигоду від місцевих приватних підприємців, які займаються рибним промислом. За хабарі він гарантував їм безперешкодний вилов риби у водоймах нашого регіону, а в протилежному випадку погрожував блокувати їхню законну діяльність. Данина, яку вони мали сплачувати йому щомісяця, становила в середньому 10 тисяч гривень з кожного такого комерсанта. Також за окремі суми хабарів він не вживав закон заходів реагування на виявлені порушення законодавства у діяльності того чи іншого рибалки. У п'ятницю правоохоронці затримали здирника у обласному центрі одразу після передачі йому черговим комерсантам чергового хабаря. Попередньо було задокументовано також декілька фактів передачі йому неправомірної вигоди. Зараз триває досудове розслідування у межах кримінального провадження. На масштабних зловживаннях Служба безпеки України викрила групу працівників одного із митних постів Житомирської митниці Державної фіскальної служби. Оперативники спецслужби встановили, що керівник відділу митного оформлення, двоє його підлеглих, головних державних інспекторів організували корупційний механізм мінімізації імпортного мита комерційним структурам, які займаються зовнішньою економічною діяльністю. Посадовці здійснювали оформлення нафтопродуктів за недостовірною класифікацією за зниженими ставками мита. За результатами експертизи, лише у 2019 році через дії зловмисників державному бюджету завдано збитків на майже 900 тисяч гривень. Трьом працівникам митниці повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 364 «Зловживання владою чи службовим становищем Кримінального кодексу України». Вирішується питання щодо їх відсторонення від займаних посад. Слідство продовжує вивчати зовнішньоекономічні угоди щодо недорахувань на користь держави обов'язкових митних платежів. Заходи з документування зловмисників проводилися спільно з ДБР під процесуальним керівництвом прокуратури Житомирської області. У Коростені і Коростенському районі одночасно працювало понад 60 слідчо-оперативних груп поліції Житомирської області, працівники яких проводили санкціоновані обшуки. У результаті вилучено 4 пістолети, 6 мисливських гладкоствольних нарізних рушниць, більше 200 патронів різного калібру, кайданки, майже сотню мобільних телефонів та карток, 14 планшетів, ноутбуки, 3 автомобілі і наркотичні засоби та інше. До забезпечення слідчих заходів були залучені бійці роти поліції особливого призначення та курду, вибухотехніки та кінологи ГУНП, поліцейські ТО, управління патрульної поліції в області. Нагадаємо, 26 липня у лісі Малинського району було знайдено тіло 23-річного коростенця. Поліцією за цим фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Як повідомив начальник ГУНП Житомирщини Сергій Круп'єй, розслідування вбивства чоловіка триває. Нині призначаються відповідні експертні дослідження вилученого для встановлення принципових для слідства обставин. У Житомирі на одному із перехресть працівники поліції потрапили в ДТП на службовому автомобілі. Попередньо встановлено, що під час проїзду перехрестя вулиць Лесі Українки Небесної Сотні відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі службового автомобіля поліції та маршрутного автобуса. У результаті ДТП потерпілих осіб немає, транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Відносно патрульного поліцейського складено адміністративний протокол за статтею 124 КУПАП, вилучено посвідчення водія, ініційовано службове розслідування. Рухались ми з цієї сторони, Лесі Українки, так? З
світлофори не працювали, засліпило сонце. Бачу, що зустрічна машина переїжджає перехрестя. Дивлюсь наліво, нема транспортного засобу. Інакше як би він переїжджав. Дивлюсь по праву сторону, там машинка стоїть, Volkswagen припаркований. Бачу, нема. Тут десь взялась маршрутка, що я можу вам сказати. У Люберському районі під колесами легкового автомобіля травмувалася жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Малий Браталів Люберського району. Попередньо відомо, що 63-річний водій автомобіля ВАЗ-2121, рухаючись польовою дорогою, не впорався з керуванням 51-річної жительки села і вчинив наїзд на господиню, яка у цей час збирала врожай. Унаслідок ДТП жінка отримала травми і була госпіталізована до відділення інтенсивної терапії районної лікарні. Нині усі обставини ДТП з'ясовуються у рамках розслідування розпочатого кримінального. Провадження. У Житомирі у ДТП постраждало троє людей, серед них і дворічна дитина. Дорожньо-транспортна пригода сталася на одній з вулиць Житомира. Попередньо відомо, що 26-річний водій автомобіля BMW, намагаючись об'їхати собаку, який вибіг на дорогу, не впорався з керуванням та в'їхав в стовп. Унаслідок ДТП травми отримали водій та пасажири автомобіля, 28-річна жінка та дворічна дитина. Усіх трьох було доставлено до лікувальних закладів обласного центру. Нині поліція встановлює усі причини обставини ДТП у межах кримінального провадження, розпочатого за статтею 286 Кримінального кодексу України. У Житомирі поліцейські затримали автомобільного злодія. До поліції звернулося одразу кілька жителів обласного центру із повідомленням про крадіжки з автомобілів. Поліцейські під час профілактичних заходів затримали 32-річного молодика, обґрунтовано підозрюваного у причетності щонайменше до 6 таких злочинів. За зібраною на місцях подій інформацією, крадій оббирав автомобілі, залишені власниками у дворах багатоповерхівок на ніч. Як правило, у салоні знаходилися відеореєстратори, навігатори або інші привабливі для злодія цінні речі. У всіх заявлених випадках чоловік розбивав скло дверцят авто, аби проникнути усередину. Нині затриманому оголошено про підозру вчинені крадіжки та відповідно загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. Поліцейські перевіряють чоловіка на причетність до інших подібних правопорушень. Частину вкраденого під час слідчих заходів було вилучено. У Житомирській області двох парубків було викрито у розбійному нападі. Днями слідчі Романівського відділення поліції оголосили про підозру вчинені розбою двом жителям села Карвинівка, які на початку вересня вчинили напад на будинок місцевого підприємця. Пізно ввечері до будинку 56-річної жінки хтось постукав. Коли та відчинила двері, на порозі стояли двоє чоловіків у саморобних балаклавах. Незнайомці одразу почали погрожувати, демонструючи сокиру та вимагати гроші. На допомогу господарці вчасно підбіг син, поява якого стала несподіванкою для нічних візитерів. Чоловік зумів виштовхати невідомих з порогу та швидко зачинив двері. Ті іще деякий час бігали довкола будинку, намагаючись проникнути в нього, а потім перейшли до сусіднього з тими ж намірами. Відразу після події хлопці втекли і переховувалися, аби уникати зустрічі з правоохоронцями. Втім, обох уже наступної доби затримали і доставили до відділення для отримання показів щодо правопорушення. Як з'ясувалося, це двоє місцевих жителів 1995 та 1997 років народження. Старший з хлопців уже притягався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Скоєне хлопцям може загрожувати від 7 до 10 років позбавлення волі. На Житомирщині було знищено майже 17 тисяч рослин маку та конопель. Упродовж оперативно-профілактичних заходів, що нині тривають на території області, поліцейські виявили 111 незаконних наркомісних посівів, на яких знищено майже 5 тисяч голівок маку і близько 11,5 тисяч рослин конопель. За кожним із зареєстрованих фактів розпочаті кримінальні провадження. Зокрема, у місті Коростень оперативники кримінальної поліції під час проведення огляду домоволодіння 53-річного жителя села Шершні виявили та вилучили поліетиленові пакети з головками снодійного маку. За словами господаря, він самостійно виростив наркомісні рослини та зберігав їх для власного вжитку. Також під час санкціонованого обшуку дільничні офіцери поліції Житомирського району у селі Садки виявили та вилучили за місцем проживання 39-річної жінки рослини конопель, подрібнену масу та білий порошок. Жінка також переконувала правоохоронців, що усе вирощувала і готувала виключно для себе. У місті Андрушівка на одній з вулиць дільничні під час поверхневої перевірки виявили у 19-річного парубка пакунок із зеленою подрібненою масою вагою близько 50 грамів. А у Радомишлі під час перевірки 22-річного місцевого жителя у його будинку було виявлено два мішки з сухими рослинами конопель. Обох випадках розпочато досудові розслідування. Відтак правоохоронці нагадують громадянам, нелегальні оборудки з наркотиками та психотропними речовинами є кримінально караним діянням, за яке визначено відповідальність у вигляді позбавлення волі. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, що зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102.
На цьому випуск завершено. Будьте обачні, вкрай обережні, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.